Продовжуємо курс у вигляді лекцій. І тоді сьогодні поговоримо про перехід Пайерса, ну і початок дихальхогенідів. Подивимось, як ми встигнемо. Хоча так, сьогодні вже у нас час є, тому можна знову зробити дві лекції і про Пайерса, і про дихальхогенід. Добре, про представлення двовимірної, тривимірної дисперсії, ефект димеризації. Це я сьогодні хочу говорити. Добре. Коротше, будемо вважати, що про щілини нагадали трохи. Хоча я здивувався, що ви якось цього не пам'ятаєте. Мені здавалося, це очевидно, чи це я щось не так розповідаю. Далі ми кажемо про метал. Метали. Давайте розглянемо метали. Власне, я сказав, що ми розглядаємо ефект Пайерса. Пайерса розглядав метали. Власне, різницю метала і ізолятора ви хоч пам'ятаєте? Звідки вона береться? Добре. Відповідно, метал це той, де є рівень Фермі. Причому такий найпростіший випадок, коли у нас кожен атом у ланцюжку віддає один електрон, і у нас відповідно половинне заповнення. Заповнення рівно наполовину. Так? Чому наполовину? Пам'ятаєте, чому наполовину, а не на одну третину зони Брильяна? Чому це рівно посередині зони Брильяна буде, Ну, а не тому що трохи ближче? дає один електрон, а кожному енергетичному рівні два стани. Ну, правильно, заповнена, ну, мається на увазі, що заповнена рівна половина станів. А Так. чому це приходиться на середину зони Брильяна? Поки. Ну, тому що ці стани, вони є еквідистантними, мається на увазі, що вони рівномірно розподілені по К. Тоді, якщо уявити, от що буде для двовимірної дисперсії? Де буде К Фермі? Буде рівно половина Ну, там у нас є КХ і КУ вже. Я просто буде чекаю, щоб половина уявити. площі. Половина площі, правильно. Так от, про двовимірний випадок ми зараз ще будемо говорити, звісно, і взагалі у нас в основному нас цікавлять, як я спочатку казав, двовимірні випадки. Вони виявляються найбільш цікавими. Але от спочатку, звісно, розглядаємо в одному вимірі. І от ефект Пайерса, він полягає у тому, що Пайерс свого часу, ну, на початку минулого століття це було, так? Усвідомив, що, власне, коли ми маємо такий ланцюжок атомів, і це метал, то цей метал має бути нестабільним. Нестабільним по наступній причині. Тому що, от, якщо собі уявити, що у нас з'являється димеризація, що кожний другий атом отак от, ну, значить, наближається один до одного. Так? Бачите, от, димеризація. Зрозуміло, що таке димеризація, так? У нас до чого це призводить? Це призводить до того, що зона Брильяна, що буде з зоною Брильяна? Зона нашого стане два рази менше. Так, зона Брильяна стане в 2 рази меншою. Це правильно. Відповідно, отут зона Брильяна, оце зона Брильяна, оце границі зони Брильяна від мінус пі на А до пі на А. Бачите? От була дисперсія. А тепер зона Брильяна стала отакою, в 2 рази меншою. Це, можна сказати, означає, що у нас нова зона Брильяна, це означає, що дисперсія тепер у нас має з'явитися і отака дисперсія, сунута на пі. А оскільки вона з'являються границі нової зони Брильяна, з'являються перетини, і тут відкривається щілина. Має відкриватися щілина. Значить, ну чому? Я вам намагався пояснити, чому відкривається щілина, відповідно. Коротше, от в даному випадку ми розмовляємо у наближенні слабкого потенціалу. Зрозуміло, що якщо ми розглядаємо новий потенціал, ми можемо розглядати от будь-які от зміни такі, як додатковий, більш слабкий потенціал, ніж атомний. Так? Зрозуміло, у нас є спочатку потенціал плюс, ми додаємо нові оці зміщення, так? Відповідно. Вони невеликі, як правило, зрозуміло, ці зміщення. Але це означає, і у нас з'являється тут щілина. Але якщо у нас з'являється щілина,
то це означає, що у нас зменшується кінетична енергія електронів. Це зрозуміло? А, не зрозумів. Не зрозуміло? Ну, Це ж має залежати від відстані, які зміщаються і окремі атоми. ну, це правильно. Почекай, почекай. Не у відстані, а ти правильно кажеш, чому б їй не зменшуватися? Але у даному випадку я ще ж не закінчив. Я почав з того, що якщо вона, що буде, якщо вона от сунеться, якщо вона зміниться, якщо зона Брильяна, якщо період у прямому просторі подвоїться, так? От це називається димеризацією просто. Він для всіх подвоївся. Тепер у нас в елементарній комірці два атоми. От два атоми, оці чи оці, які хочеш. Наприклад, оці вибираємо базис. І вони, оці два атоми, вони от мають трансляційну симетрію кожен раз на 2а рівні. Кристал у нас не розтягнувся, не зжався, а просто отак вони сунулися, сусідні атоми сунулися, а інші розійшлися. Сунулися, розійшлися. Отак. Почергово. Зрозуміло? Ну, у нас є А плюс дельта, А мінус дельта. Відповідно. Так от, саме оскільки у нас було половинне заповнення, і оскільки тут кафермі рівно посередині, то виходить, що нова зона проходить рівно по кафермі. Це от у даному випадку випадковість. Вона пройшла по кафермі. Але якщо вона пройшла по кафермі, то у нас знижується, це знижує кінетичну енергію електронів. Дивіться, от електрони були тут, а вони просіли сюди. У них зменшилася енергія. От якщо подивитися на густину електронних станів, у них густина електронних станів була така от червона, а вони перейшли сюди. От вона стала, оця розходимість тут навіть з'явилася. Вона зменшила свою кінетичну енергію. Це значить, такий процес, він є енергетично вигідним. І, власне, зрозуміло, що у нас можна уявити там, ну, скажімо, описати це як пружні сили і пружну енергію, відповідно. І зрозуміло, що тут буде програш у пружній енергії. Але програш у пружній енергії, він пропорційний квадрату. А тут оця енергія, вона буде лінійно залежати. І таким чином завжди виходить, що завжди буде вигідно отака димеризація. Зрозуміло, що така димеризація може бути тільки якщо це ж енергія електронної підсистеми, так? А це посунулись атоми. Зрозуміло, що якщо вони між собою комунікують, якщо є ефективне електрон, ну, в даному випадку фононне, електрон-атомна взаємодія. Зрозуміло, воно ж не. Але в принципі там певного типу взаємодії може чомусь і не бути, чи вона може бути надто слабка. Але от Пайерс, йому прийшло це в голову, і він показав це аналітично, що справді виходить, що жоден тоді метал існувати не може. Ну, бачите, існувати не може. Це ж не просто щілина тут відкрилася. Тут відкрилася щілина, але тоді цей матеріал став ізолятором. Тому що у нас з'явилася щілина, отут будуть зайняті стани, тут не зайняті стани. Отака от картинка. Отут я грався з Десмосом. Ну, я бачу, якось він трохи тут гальмує, так, зараз. То я просто картинки покажу. Ну, от я намалював оці зони, так, відповідно, намалював, власне, ну, от одна зона чорна, а тут то так краще показую. А, це ж не Десмос. Власне, оця картинка, ну, добре, давайте я вам так скажу, вона трохи довго рахується, тому що я, бачите, понамальовував тут ці картинки з густинами станів, з інтегралами, і воно тоді так швидко не малюється, але от можна сюди клікнути і подивитися. Давайте я вам спочатку тоді так розкажу. Бачите, от чорна лінія – це початкова дисперсія, скажімо, да, чорна лінія. Далі чорна оця dashed line, так, як вона називається, пунктирна, так.
А пунктирна лінія, вона це те, що з'являється, коли у нас з'являється димеризація, так? А тут от ввів тепер де, як я вам показував, універсальна формула, яка показує вам гібридизацію якихось, якщо у вас є дві криві, які перетинаються, от у вас щілина відкривається таким чином, досить універсальна. І тут її зараз не видно, так, цю формулу, але тут корінь, ну, це середня величина, а тут різниця, плюс d на 2 в квадраті, так, відповідно, d – це величина щілини виходить. Бачите, у порівнянні з тою щілиною, да, там густина електронних станів була певна, тут є така маленький пік з'являється, так, але ви бачите, що енергетично вигідно, але дивіться, чому енергетично вигідно, я кажу. Енергетично вигідно ж, от ви не спитали, чому енергетично вигідно, а насправді тільки тому, що воно проходить через рівень Фермі, тому що К Фермі лежить на рівні Фермі. І у вас на то, тому що вище немає. Тому що, от якщо у нас є, наприклад, нижче, да, якщо б от ми опустили цю дисперсію, так, то є електрони, які знижують свою енергію, а є ті, які підвищують свою енергію. І тому виграшу такого не буде вже, так? Взагалі наче ніякого не буде. Ну так, ну чого ніякого. Якийсь може тут і буде, але ну, взагалі-то насправді треба все більш акуратно рахувати, але ну, от бачите ж, ну, оця картинка це ілюструє, що коли у вас з'являються там відштовхування, оце між зонами, так, то в принципі у нас знижується енергія досить на всій зоні. Треба там проінтегрувати, подивитися, як воно проходить. Зараз я покажу це у випадку трохи інших дисперсій. Ну, коротше, ідею, я думаю, ви зрозуміли, так? Давайте ще кілька слів про власне перехід. І от що ви думаєте, це просто подумати, так? Цей перехід Пайерса, ну, по-перше, реальний, так? Справді існує багато таких переходів. Це називається, ну, давайте так. Є різні типи, так? І це називається хвиля зарядової густини, charge density wave. Але вона може бути двох типів. От дивіться, найперше, оце називається charge density wave, хвиля зарядової густини, яка супроводжується PLD, periodic lattice distortions, так, значить, періодичними дисторсіями відповідно кристалічної структури. Може бути інший варіант, якщо ви уявите, що відповідно ця жорсткість між атомами, вона дуже сильна, але ж от у нас, от особливо у цій моделі, я неодноразово повторював, що ми розглядаємо електрон і інші потенціал екранований іншими електронами, так? Якщо у нас, наприклад, взаємодія між електронами є досить суттєвою, скажімо, порівняння з електрон-фононною взаємодією, то у нас просто електронна густина може таким чином промоделюватися, так, що, скажімо, на одному атомі буде максимум, а на сусідньому мінімум, знову максимум, мінімум, екранування мається на увазі. І такий, я маю на увазі, що модуляція потенціалу може бути чи із-за того, що змістяться атоми, чи із-за того, що значить, електрони, які його екранують, змінять свою густину, так? Зрозуміло? Ну, у нас же ж потенціал, який бачить електрон, це не чистий потенціал, це потенціал, екранований іншими електронами. А екранований він, тому що є певна густина цих електронів всередині. Ця густина ж не обов'язково має бути константою однакова на всіх атомах. І так само, якщо у даному випадку у нас є причина, що якщо у нас з'явиться таке певне маленьке збурення, так, яке призведе до такого неоднорідності,
то воно посилиться, тому що це енергетично вигідно. Це от називається така нестабільність. От, із-за того, що у нас отак відкривається щілина, і відкриття щілини енергетично вигідно, це означає, що такий рівномірний розподіл електронів, він нестабільний, що системі вигідніше займати отакий, такий, якийсь, такий, такий періодичний петерн, такий, так? Таку періодичність формувати. Ця періодичність, знову ж таки, може бути сформована за рахунок зміщення атомів в різних напрямках, може, да, та, куди їм зручніше. А за рахунок електронного екранування, це теж називається хвиля зарядової густини, але це називається екситонний ізолятор. От коли я вперше почув про цю ідею, ну, вона мені дуже сподобалась, зрозуміла, цікава ідея, так, і про Пайерса, ефект Пайерса, то я собі саме уявляв оцей другий механізм чомусь, найперше, так, не зміщення атомів, а от саме, значить, а от екситонний ізолятор – це, можна сказати, менш розповсюджене явище. Скоріше, ви побачите саме от реалізацію такого periodic lattice distortion. А тут зрозуміло, що, ну, може, ми до цього ще повернемося, зрозуміло, що завжди в реальності є і те. Зрозуміло, що атоми не прибиті там гвістками, так? Вони мають певну пружність, теж електронами визначаються, да? Можна сказати. І ті ж електрони провідності роблять металічний зв'язок, тому воно все там зав'язане. Але, тим не менш, можна розділити, і є, можна сказати, ті, які призводять до зміни густини спершу, да, а потім там під них підлаштовується атом. Ну, якщо так можна казати потім, але, ну, як це як chicken and egg problem, так, але в принципі, можна, ну, порівнюючи особливо з розрахунками, ви можете подивитися, що є першочерговим. Ну, добре, про це трохи далі. А також можуть бути інші, от які ви можете ще запропонувати механізми реалізації от такого зміни, там, скажімо, подвоєння комірки елементарної. Можеш. Ні, я маю на увазі, що ще може статися з сусідніми атомами, щоб вони стали нееквівалентними з Така, електронами. прийде щось з ізотопами. Ну, з ізотопами воно нормально, але питання в тому, що ізотопи, вони ж не можуть так просто змінюватися. Це якщо ви, ну, і крім того, ізотопи – це ж електронні властивості. Ізотопи найменш, це буде на пружні властивості впливати, так? І це вже це трошки. Хоча, ну, впорядкування ізотопів. Зрозуміло, що якщо ви, може, перемішаєте якісь елементи, то це може бути причиною, що вони будуть впорядковані. Та? Наприклад, у вас два типи елементів, які між собою чимось відрізняються, але там не сильно, не для того, щоб створити іонний кристал, не настільки, а от просто, але вони різні, і таким чином вони може формуватися справді періодична структура. Але я маю на увазі, починаючи від ідеальної градки однакових атомів, ще є, наприклад, спін, так? Відповідно, спіни можуть впорядкуватися. І це називається spin density wave. І от це таке антиферромагнітне впорядкування. От для такого ланцюжка це буде антиферромагнітне впорядкування спінів, так чи так, в залежності. І, власне, це теж є свої, значить, має, ну, має свої реалізації. Також може бути орбітальне впорядкування. Ну, от ви уявляєте, скажімо, що орбіталь там P, вона може бути так, а може бути так. Так, відповідно, орбітальне впорядкування може бути. Коротше, отакі типи впорядкувань, вони там, ну, реально спостерігаються і працюють. Але я, бачите, довго затримався на цьому слайді. Я ще хотів сказати про температуру. Оці переходи, вони справді існують, але вони
і мають температуру переходу. Скажімо, температура нижче якої реалізується, от такий новий порядок впорядкування, а вище не реалізується. Можете це от пояснити з того, що я вам розказав, чому таке відбувається з температурою? Вище реалізується, а нижче не реалізується. Навпаки, нижче певної температури, це температура переходу. Це низькотемпературний стан. При нульовій температурі він по Пайерсу має завжди реалізуватись. А от, значить, виходить, що при нульовій температурі одновимірних металів бути не може по Пайерсу. А відповідно, от вище. Чому цей стан руйнується при високій температурі? Це якраз пов'язано з тим, що програш в енергії від коливань, він квадратичний, а виграш від електронних станів лінійний, відповідно на більшій температурі, то коливання починають грати більшу роль, і цей програш стає Ну, справа в тому, що не від більшим. коливань, а від А, зміщень. від Да, зміщення. від зміщень. Ну, така, що температура може порушувати ці зміщення, так? Ну, і я б сказав найперше наступне, що оця картинка в мене намальована ж для нульової температури. Оце фермі розподіл, оце фермі сходинка. При кінцевій температурі тут буде фермі розподіл, так? І я вам показував, що, в принципі, з одного боку це дуже різкий розподіл, але коли ми кажемо про такі маленькі щілини, то це вже порівняно з цими щілинами. От, власне, якщо зонна щілина це там 1 електрон вольт, то це може бути там 10 мілі-електрон вольт. Така щілина, там 10 мілі-електрон вольт, ну там десь 100 може мілі-електрон вольт. Ну, але це вже порівняно з температурою. І дивіться, отут, власне, оця сходинка різка, вона перетворюється на таку розмиту сходинку. І це означає, що коли відкривається щілина, то є частина електронів має підвищити свою енергію, так? Тому що вона. Ну і власне при певній температурі це вже стає невигідним, коли вона розмивається, і тут же у нас чітко електрони понижують енергію, підвищують. Да? А тут, коли все розмито, то вже втрачається сенс тоді фермі рівні. Зрозуміло? Ну, на рівні опису зрозуміло, мені просто інтуїтивно здається, що ця різниця в енергії буде не такою великою. Ні, вона буде великою. Власне, цим і визначаються ці температури переходу. Мається на увазі, що оця щілина ж маленька. Вона щілина, там, скажімо, 10 мілі-електрон вольт. А там КТ у нас там, значить, при кімнатній температурі це там 25 мілі-електрон вольт КТ. А я вам казав, що розмиття, да, це от можна його там бачити, це там буде 100, да, в 4 рази більше, 4 КТ. Тому воно вже стає суттєвим, навіть при кімнатних температурах. Але цікаво, що температури переходу, от вони існують, ну вони є дуже різні, є і маленькі, да, дуже, а є і там вищі температури, там 500 може бути кельвінів, 300 кельвінів, отакі температури переходу. Остання ремарка стосовно, власне, неможливості існування металів. Насправді метали такі існують, тому що таке порядкування тут ще не, ну, Пайерс від початку не враховував ніяк флуктуації, а флуктуації вони руйнують такий порядок. Власне, в одновимірних системах флуктуація, знаєте, дуже сильно від розмірності залежить. Якщо там в тривимірних системах їми можна знехтувати, у двовимірних системах вони трохи з'являються, ну, по силу флуктуації, можна так сказати. А в одновимірних системах вони взагалі тоді дуже, дуже сильні. Тому так і виходить, що власне в одновимірних системах вони дуже такі нестабільні, можна сказати, з цієї точки зору, з точки зору ефекту Пайерса, але ця нестабільність вона замазується, можна так сказати, флуктуаціями дуже дуже сильно. Частково тому, чи можна вважати, що це справді і основна причина, те, що двовимірні системи вони такі цікаві. Тому що там такий, можна сказати, баланс між флуктуаціями і такими різного типу нестабільностями електронної підсистеми реалізується. І тому реалізується часто співіснування різних таких фаз, які власне конкурують
за оцю енергію, за виграш в енергії тим чи іншим чином. Так от, рухаємося далі, але все ж таки є інший, інший такий очевидний ефект, от з чого ми починали, то, що я на дошці малював, так? От якщо у вас двовимірна система, наприклад, да, то ви розумієте, що от для такої системи ми, от буде нова зона Брильоєна. Ну, у нас є така, скажімо, поверхня Фермі, починаємо з параболоїда, так? І є пряма зона Брильоєна. У нас щілина відкривається, отут от відкривається щілина, так? Але значить, вона отут тільки відкриється, щілина виходить, а тут щілини не буде. І виходить, що ефективність, якщо б вона відкрилася по всій поверхні Фермі, як в одновимірному випадку. В одновимірному випадку у нас поверхня Фермі – це точки. Так? Відповідно, вона по всій поверхні Фермі відкривається. Це ефективно. У двовимірному вона дуже неефективна, тому от здавалося б, у двовимірному випадку, як тут досягти ефективного зниження енергії, отак можна сказати, неможливо, але такі саме у двовимірних випадках багато спостерігається хвиль зарядової густини. Ну і от у даному випадку це, певно, не хвиля, це не називається хвилею зарядової густини, а цей випадок називається скоріше просто реконструкцією поверхні, так, але вона під собою має те саме зниження енергії. Це так звана 7 на 7 на структура Кремнія. Знаєте про 7 на 7 на структуру Кремнія? Чули? Ну, термін, що вона така утворюється, а конкретно. Ну так, я вам це, мабуть, розповідав ще, згадував, коли розповідав про мікроскоп, що, власне, тунельний мікроскоп дозволив от подивитися, що ж там куди зсувається. І одна справа, коли у вас сувається один атом, можна легко порахувати там виграш в енергії. А коли у вас сувається, значить, 50 атомів чи навіть 100, тому що тут 7 на 7, виходить вона на структура, вигідна, то тут порахувати важко. Але можна сказати, що це один з таких прикладів. Але от дивіться, я вам тут на цій картинці наведені кілька прикладів, які от пояснюють, чому може ефективно відкриватися щілина і у двовимірних сполуках. І це називається нестингом Фермі поверхні, так? Тому що Фермі поверхня, от коли вона така от, така от ідеальна Фермі поверхня, то тут нестингу в неї нема. Да, можна так сказати. Ну, круг нестинг це означає, що у нас є. Ну, що таке, власне, коли у нас з'являється новий порядок, то це оця зона, як я вам намагався пояснити, вона переноситься на вектор оберненої градки, скільки завгодно разів. Так? Зараз, секундочку. Слухаю. Так, добре, я забув, вибач. У мене лекція взагалі. То я. Да. Так от, зрозуміло, ну, вона переноситься, так? Переноситься і перетинається. Так от, власне, якщо ви на неї дивитесь, як на її перетин на фермі, на поверхню фермі, то це вам дозволяє уявити, як краще її перенести, щоб вона так перетнулася, щоб відкрилася щілина. От коли у вас якась от така поверхня фермі, так, і вона перенесеться сюди, так, то тут буде інша поверхня фермі поряд від іншої зони, і вони будуть співпадати. Якщо вони співпадають по досить довгій ділянці, то на всій цій ділянці відкриється щілина, так? І відповідно вона то от оце і називається нестинг фермі поверхні, коли вони добре нестяться, так співпадають одна з одною. Да? Відповідно, фермі поверхні і репліка. І можна собі уявити приклади фермі поверхень, таких з гарним нестингом. Ну, от, наприклад, отака фермі поверхня. Отака фермі поверхня, пам'ятаєте, я вам нещодавно показував. Да? А тут вектор нестинга, то якщо оця переноситься сюди, оця переноситься сюди. Не от тут не так переноситься фермі поверхня, а трохи зі зсувом. Так? Переносимо сюди і зсувом, і тоді вона повністю, ну, добре лягає на цю фермі поверхню. Оце такий приклад ідеального нестинга. От бачите, фермі поверхні, оце приклад такої фермі поверхні. А пам'ятаєте, що це за фермі поверхні, як вона з'явилася? Ну, це як
Розтягом по одній. Так. Розтягом по одній з осі, відповідно, такої простої фермі поверхні. Отакої фермі поверхні розтягом по одній осі. Але така фермі поверхня двовимірна. Бачите, отут у неї, якщо половинне заповнення, то тут прекрасний квадрат є. Да? І тому така фермі поверхня з половинним заповненням, вона теж ідеальна для нестинга. Так? У нас тоді точно з'являється інша справа, що практично ніколи у нас немає такої ідеальної, тому що важко собі уявити, що блоковані перескоки на наступні сусіди. Якщо ми включаємо перескоки на наступні сусіди, то тут половинне заповнення вже не буде мати такого квадрату гарного. І от, власне, я зараз побачив, що у Десмосі, так, з'явилася тривимірна компонента. Я якраз почав гратися, хотів вам показати, як вона виглядає. Значить, ну, але це може потім зробимо. А інший варіант, дивіться, оцей випадок насправді відповідає купратам. Оця дисперсія, пам'ятаєте, я вам трошки вже малював дисперсію купратів високотемпературних надпровідників, так? Вона дуже схожа на цю дисперсію. І там, можна сказати, о диво, купрати з половинним заповненням, вони не є металом. Вони є ізолятором. Але ну, ми про це поговоримо, коли будемо говорити про купрати. Але там вважається, от від початку склалося так, що це вважається мотівським ізолятором. Що це не отакий ізолятор, не пайлоського типу ізолятор стає, а мотівський ізолятор. Хоча, звісно, завжди були люди, які казали, ні, це, мабуть, пайлосовський ізолятор. Але от все ж таки перемогла точка зору, що це мотівський ізолятор. Про це ми будемо потім говорити. Така ситуація, вона, схоже, реалізується у надпровідниках на основі заліза. Бачите, тут від початку було от дві зони. Є зона в центрі зони Брильюєна, електронні зони, так, фермі поверхні, і у кутках зони Брильюєна. І вони десь приблизно однакові. Ну, насправді, в центрі зони Брильюєна їх, як правило, три, а тут дві. Ну, але це така вже, значить, ускладнення. Але от в ідеалізованій ситуації це от називається компенсований метал. Пам'ятаєте, я вам казав, що це приклад такого матеріалу, де у вас два електрони на елементарну комірку, але зони перетинаються у тому плані, що от одна зона йде, скажімо, отак, в центрі зони Брильюєна, а друга в кутку зони Брильюєна, тут це вони просто тут накладені вже, у кутку зони Брильюєна вона отак іде, отак парабола, да? Відповідно. І таким чином в сумі значить, заповнені стани, вони рівно зона Брильюєна складають, але виходить, що оця для цієї от заповнені електрони, вони тут знаходяться, бачите, отут, якщо зафарбовувати, де тут електрони згори, так, то для цієї зони це діркова зона, от вона така перевернута парабола. Для цієї зони центральної, отут треба зафарбувати, отут є електрони, а для цієї зони вони отут всередині. Тому виходить, що зафарбовано тут, і ще другий раз зафарбовано тут. Да? Тут у нас є електрони, от, які відносяться до цієї зони. Так от, бачите, що вигідно з точки зору енергії, зниження енергії, оцю зону сюди перенести, так? Перенести це означає, що у нас з'являється такий вектор оберненої градки по діагоналі. Так? Це, власне, коли обернений вектор по діагоналі, це еквівалент такого димеризації тільки в двовимірному просторі. Це як шахівниця, та, виходить. Для цього треба певним чином, просто щоб кожен такий другий атом, як у шахівниці, так, наприклад, антиферомагнітне порядкування теж таке саме робить. Відповідно, стає нееквівалентним. Це означає, що нова зона Брильюєна, якщо вона спочатку була така, а потім вона стає магнітним, отака, в два рази менше по площі. Так? І оце буде от границя, от тут я малюю вертикальну лінію, так малював би, так? Це от границя нової зони Брильюєна. Так от, тоді
Оця парабола наїжджає на цю параболу і повністю її отак покриває таким чином, так? І повністю, відповідно, оскільки вони відповідають одна одній по площі, зрозуміло, що тут мають така в такій ідеалізованій ситуації, то тут можна сказати, це реалізується ідеальний нестинг. Отут, бачите, я показую оці картинки з густинами станів. От спробував намалювати. От дивіться, відповідно, той випадок, коли тут ще не з'явилася щілина, він в мене показаний червоними дисперсіями. От одна парабола, інша парабола. Бачите, от парабола у двовимірному випадку дає сходинку. Це те, що тобі, Олексій, ще треба показати. І тому я хотів, щоб це вже було показано, щоб ти розумів, чому сходинка. Але от у двовимірному випадку низ параболи, густина електронних станів, дає от сходинку. Бачиш, ми от до цієї параболи підійшли, і от у нас з'явилася сходинка. Але ж тут у нас був не нуль, тому що у нас є ось цієї параболи, да, перевернутої. А перевернута парабола закінчується отам, вище. Але там тут у нас немає, тому що це обрізається фермі функцією. Так? Якщо б тут не було фермі функції, оце робить фермі функція. Якщо б не було фермі функції, то воно просто йшло далі, да? Відповідно, туди і там би закінчилось симетрично, да? От симетрично. Зрозуміло? Оця картинка. Повністю? Червона. Червона повністю зрозуміла. Ну, а тепер, коли ми відкриваємо щілину, бачите, то тут з'являється суттєвий пік отут. І цей пік, дивлячись на те, що це двовимірність, так? От як ти думаєш, чому тут з'являється у двовимірності у нас з'являється вершина параболи, але при цьому вона дає такий пік. Ну, тому що вона з'являється по всіх. Правильно, по всій поверхні Фермі. Да. Вона з'являється по всій поверхні Фермі, і це собі так уявити, як пляшка. Да? Відповідно, пляшка така, от з таким донишком, да? Відповідно, багато, власне, це не одна точка, як у параболоїді, а їх багато по периметру всієї фермі поверхні. Тому у нас справді буде пік. Тому так детально на цьому зупиняюся, тому що оці піки, вони дуже важливі. Це ж максимуми, це піки в густині електронних станів, і саме вони впливають на от усі властивості електронів, тому що кожні от взаємодія, все, воно ж все множиться, це як множник на густину електронних станів на рівні Фермі. І от, власне, якщо нам тепер певним чином можна оцю штуку зсунути на рівень Фермі, то відповідно ми будемо мати цікаві ефекти, повні цікавих ефектів. Інша справа, що якщо цю штуку ми сунемо на рівень Фермі, то тоді не буде причини для зниження кінетичної енергії електронів. І, власне, тут от завжди є баланс між такими ефектами. Добре, але от дивіться, отут приклад трохи іншого нестингу, це називається нестинг ванхоївських сингулярностей. От якщо у нас А якщо б у нас просто були дві параболи, якщо б вони торкалися тут, да, отут була, скажімо, одна парабола, а тут от інша парабола у цьому куточку, да, то якщо ми їх тепер сунемо таким вектором, бачите, вони також будуть відштовхуватися, взаємодіяти, і замість такої густини електронних станів, яка була б константа взагалі, да, параболи, які доторкаються, у нас знову стає отака густина електронних станів. Так? А теж такий цікавий ефект, можна так сказати. Теж певний ефект є. Ну, я тут показую, що взагалі-то певний ефект буде завжди, але от питання тепер енергетичної доцільності. Так? Навіть якщо є певна відстань між цими параболами, вони трошки все одно відштовхуються, і все одно буде певний виграш. Добре, зробимо перерву, може? Як ви? Зараз чи ще трошки сказати про випадок? Ну, ми робимо перерву, а далі продовжуємо. Але в мене от в цій лекції було початок, але все одно я бачу, що я так затягнув, що про дехалькогеніди перехідних металів, вступу дехалькогеніди перехідних металів. Ну, давайте я кілька слів зараз я гляну, що тут у мене. Ага, дехалькогеніди. Ну, коротше, давайте зупинимося от на цьому і на наступних слайдах, на двох слайдах, так, просто сказати, що
А власне, найкращий приклад, мабуть, реалізації оцього хвиль зарядової густини, це дихальтогеніди перехідних металів. А це такі квазі-двовимірні сполуки, а картинки, з яких я вам, бачите, вже показував, так і казав, що цікаво, що тут там реалізуються власне, оці всі ефекти нестінгуферні поверхонь, власне, виграшу кінетичної енергії за рахунок нестингу фермі поверхні, а не дивлячись на те, що бачите, фермі поверхні тут дуже далекі від такого ідеалу, оцих ідеальних фермі поверхень, ідеальних нестингів, які я вам показував, так? Але не дивлячись на те, все одно тут можна знайти, що відбувається таке ефективне зниження енергії, так? А дихалькогеніди перехідних металів це дуже багато, велике сімейство сполук. Це от власне перехідний метал плюс халькоген. Халькоген це може бути сірка, селен чи телур, як правило, так? А перехідних металів є дуже багато. Власне, найперше це оці метали: це титан, тантал, ніобій, вольфрам, оці гафні. Ну, найчастіше це от титан, тантал і ніобій, так? Але от і ці метали теж цікаві, так, власне, і вольфрам, і молібден. От якщо казати вольфрам, молібден, це що Павлов цим багато займається, вольфрам, молібден, надпровідник цікавий, і, власне, надпровідники тут також цікаві. І цікаво, що серед цих матеріалів, наприклад, ніобій селен-2, так, ніобій селен-2, він це отакий приклад, де реалізується і надпровідність, і хвилі зарядової густини. Причому хвилі зарядової густини тут реалізуються самі різні, і структури цих металів теж бувають дуже різні, і електронні структури в них дуже різні. Не дивлячись на те, у них реалізуються хвилі зарядової густини досить стабільно. І, власне, ці матеріали, вони давно, можна сказати, з'явилися, але такий перший спалах інтересу до них був у 70-х роках минулого століття. Так, але і там була цікава фізика, починалося все, але от відкриття у 86-му році непровідних купратів, воно сильно відволікло людей, науковців від цієї теми, і всі, хто займався чимось схожим, почали займатися купратами і покинули, власне, дихалькогеніди. Потім дихалькогеніди почали відроджуватися, і от навіть на своєму досвіді я пам'ятаю, як ми почали дивитися дихалькогеніди. А зараз вони відроджуватися і стали дуже цікавими, та також і дослідження їх електронної структури і все. А зараз вони теж новий, можна сказати, виток і інтересу до дихалькогенідів. Чули про Twisted Graphene? Відповідно, а? Ну, коли, власне, що таке графен, знаєте? Коли беруть один шар графену і інший шар графену, одну накладають і накладають під певним магічним кутом. Під магічним кутом, ну, магічний кут, це його так назвали, під певним кутом з'являється така муарова картинка. Муар буде з'являтися, да? Якщо дві періодичні структури, ви починаєте нахиляти, так? І цей муар призводить до того, що з'являються, ну, вони взаємодіють між собою, то з'являються отакі вже наведені суви електронної структури, так, кристалічної структури, так, і з'являється оцей вектор оберненої ґратки нової, так, нової структури. Він досить великий, значно більший. І це означає, що зона Брильєна буде значно меншою там, так. І, власне, воно все цікаво там відбувається. А головне, що є магічні кути, де от реалізується надпровідність, там з'являється надпровідність. Але от крім графена, от зараз є така мода на дослідження також моношарів дихалькогенідів, як вони там себе поводять. І, ну, коротше, це цікаво. У нас був наш випускник, який зараз став професором у цьому інституті, як він називається, Advanced Study, да, в Відні, так.
є лекція. У нас запис цієї лекції, хоча він потім попросив його з загального доступу прибрати, але от для студентів у нас є, ви можете подивитися, чим займаються. От він, власне, займався твістед графеном в Америці, а потім отримав позицію у Відні, можна. А? Так, звісно, звісно. Ну, вона, в принципі, якщо я просто її зробив не паблік, але ж, власне, квантовий семінар у нас, так, Као квантовий семінар, сам по собі плейлист, він паблік. Тому ви можете на плейлісті це знайти, просто плейлист його люди, як правило, не користуються там, крім студентів. Добре, давайте тоді зробимо перерву. Я зупиняю запис, а тоді буде наступна тема. Дехалькогеніди буде тоді окрема тема. Оскільки Дякую.